Зараз, звичайно, йде повноцінний тренувальний процес, підготовка до літнього сезону. Йде специфічна зараз така у нас робота, більш вже такого технічного направленості, більш така тонка, гостра робота і безпосередньо вже яка підводить до основних змагань літнього сезону. В стрибунів своя специфіка, і багато і стрибків, і спринту, і роботи з штангою. Наприклад, бігунів на середній дистанції, відповідно, у них високі об'єми, саме бігові, вони багато кілометрів за тиждень набігають. До літніх стартів готується хмельницька легкоатлетка Марина Бех. Вона найкраща стрибунка України в довжину. Її особистий рекорд в приміщенні становить 6 метрів 71 сантиметр, на вулиці 6 метрів 93 сантиметри. Коли в нас йдуть якісь роботи там в плані 30-60 спринта, чи можливо якась штанга, чи ще щось в тому плані, вона мені більше імпонує, подобається, тому що вона така динамічна, швидка, і тобто ти сконцентруєшся на конкретному цьому участку. Сьогодні ми робили роботу таку на витривалість, я її не дуже полюбляю, тому що все-таки вона як іде більш довга, більш виснажлива, і вона зовсім інші йдуть, скажімо так, витрати сил. І все-таки до неї, мені здається, психологічно також потрібно бути готовим. Заслужений тренер України з легкої атлетики Володимир Ліщук із Полонного на тренування до Хмельницького приїхав з двома вихованками – бігунками Наталією Легоньковою і Вікторією Калюжною. Специфіка заключається в об'ємах роботи. Дуже великі об'єми тренувань, кілометраж до 200 кілометрів в тиждень. І інтенсивне тренування на стадіоні також включає, як сьогодні. Саме основне – витривалість. Все остальне – швидкість на витривалість, але основне – це витривалість. 19 травня Наталія Легонькова і Вікторія Калюжна представлять Україну на Кубку Європи з бігу на 10 тисяч метрів у Лондоні. Для мене це вже не перший чемпіонат Європи з бігу, вже давно на них їжджу. Другий рік я бігаю 10 тисяч метрів. Минулого року ми були в команді третіми, в Мінську відбулися змагання. Я знову відібралася, так що буду їхати і боротися. Зараз знову відібралася і будемо їхати боротися. Перший старт літнього сезону – командний чемпіонат України серед юніорів – запланований на 2 червня в Луцьку. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар. Новини Поділля-центр.